Доброго дня, шановні колеги, Український кризовий медіа-центр розпочинає свою роботу, і тема нашого брифінгу – важливі питання щодо рутинної вакцинації в період пандемії та презентація дитячої книжки про щеплення. Будь ласка. Доброго дня. Всіх вітаю. З нами сьогодні не буде Ірини Волошиної. На жаль, пані Ірина не змогла долучитися до нас з дуже важливих причин. І я хотіла би вітати всіх присутніх спікерів. У нас сьогодні Федір Лапій, це кандидат медичних наук, доцент дитячої кафедри імунопрофілактики інфекційних хвороб і голова правління громадської організації «Батьки за вакцинацію». Доброго дня, пане Федоре. Наталія Рибачик, це письменниця та автор дитячої книжки «Казка» про те, як стати супергероєм. Доброго дня, пані Наталя. Та Денис Гапон, співвласник компанії «Глюдор». Доброго дня, пане Денис. Хотіла би відмітити, що наша розмова буде про вакцинацію. Чому? Вакцинація – дуже важлива складова профілактики інфекційних хвороб. І в сучасному світі пандемії це питання стає ще більш актуальним. Ми хотіли би сьогодні присвятити нашу зустріч Дню захисту дітей і ще раз нагадати про важливість саме рутинної вакцинації, тому що вона захищає і дітей, і дорослих від не менш небезпечних хвороб, ніж COVID-19. І зараз було б дуже доречно поговорити і про дотримання графіка щеплення, ну і презентувати саме казку про те, як стати супергероєм. І все це у нас відбудеться сьогодні. І моє перше запитання до Федора Лапія. Пане Федір, розкажіть, будь ласка, від яких інфекційних хвороб в нашій країні можна зробити безкоштовні щеплення в рамках рутинної імунопрофілактики? Доброго дня, шановні друзі, дякую за представлення, за запрошення. І якщо говорити про рутинну вакцинацію, то на сьогоднішній день календар щеплень передбачає вакцинацію проти 10 інфекційних хвороб. Якби ми говорили про це в 70-ті роки, я б сказав би, це багато. Ну, в тому плані, що це дуже класно. Але ми вже перебуваємо у 2021 році, і це мінімум, який існує в світі в календарях щеплень. Тобто країни, як правило, вже вакцинують проти 15, 16, 17 інфекційних захворювань, тож 10, які забезпечує держава в рамках календаря щеплень, це мінімум, який є на сьогоднішній день в світі. Федір Іванович, а скажіть, будь ласка, яким чином пандемія вплинула на рутинну імунізацію? Тут варто зазначити, що не лише Україна, коли стикнулася з пандемією COVID-19, мала певні проблеми весною 2020 року, а й інші країни, і Латинська Америка, і країни Африки, вони так само відчули цю проблему. Але Україна в чомусь тільки почала виходити з кризи вакцинації, нарощувати темпи вакцинації, рівні охоплення вакцинації, захищати дітей. Як пройшла пандемія, в квітні місяці у нас рівень охоплення щеплення ми порівнянні з 2019 роком десь просів на 20-30%. Це суттєво. Але потрібно віддати належне професійним асоціаціям, моїм колегам, активним батькам та й, в принципі, великої спільноти, яку я представляю, і ми так само представляємо разом «Батьки за вакцинацію». Це не та була ситуація, як 2008 року або 2009 року. Тобто за цей час багато чого змінилося. І якраз от активна позиція професійних асоціацій, активна позиція міжнародних організацій, активна позиція, я б сказав би, і уряду в тому числі, призвела до того, що протягом літа ми наздогнали ці прогалини і закінчили набагато краще, ніж ми мали такі песимістичні прогнози весною 2020 року.
І про це варто також говорити, згадувати. Але якщо про пандемію COVID-19 згадувати не лише щодо України, то виникла проблема, наприклад, з поставками вакцин. Багато підприємств, вони були більше заклопотані вакциною проти COVID-19. Це в чомусь відволікало ресурси, кадри, персонал, науковців. Але, знову ж таки, вакцини, вони потребують шприців для того, щоб провести ін'єкцію. І коли вже почалася вакцинація проти COVID-19, це було прогнозовано, намагаються цю проблему вирішити. Але для того, щоб провести вакцинацію, крім вакцини, потрібно мати ще прилад для ін'єкції, який ми називаємо шприц, іголка. І з цим також виникла значна проблема в багатьох країнах. При наявності вакцин не могли проводити вакцинацію, бо а, пандемія, люди бояться йти в амбулаторії, ізолюються. Б, проблема може бути з поставкою вакцин. В, вакцини є, люди готові вакцинуватися, шприців бракує, є дефіцит для того, щоб проводити вакцинацію, тим більше в умовах, коли ми говоримо про масову вакцинацію проти COVID-19. Але в цілому, мені здається, ми непогано справилися з цим викликом, і це для нас дуже хороший урок, як для нас, так і для світу в цілому. Скажіть, будь ласка, а яким чином, от ваші рекомендації, яким чином все-таки дотримуватися календаря щеплень? Що ви рекомендуєте? Пам'ятати, коли дитина повинна проходити щеплення. Не обов'язково тримати все в голові, але тим не менше дбати про те, щоб дитина була захищена. Яким чином пам'ятати? Є достатньо ресурсів на сьогоднішній день, це і ресурси батьки за вакцинацію, і соціальна група питання і відповіді щодо щеплень, і Центр громадського здоров'я, і ресурс Міністерства охорони здоров'я, де є чітко зазначено календар профілактичних щеплень, і існують і інші такі інформаційні ресурси, вони йдуть і від комунальних підприємств медичних, закладів вони і від приватних, які нагадують батькам про вакцинацію. Тож тут мати декларацію, уточнити, коли ви повинні прийти на вакцинацію. Кожен контакт з медиком повинен як зі сторони медика, так і зі сторони батьків і дорослих питати: я не пропустив свою вакцинацію. Я зараз прийшов в заклад в умовах пандемії. Це дуже важливо, щоб кожен візит не був даремним, а кожен візит, в тому числі, це є нагода пройти щеплення. І тут, знову ж таки, роль батьків також активно мати позицію і нагадувати про це самим медичним працівникам. Ну і ще раз хотілося би сказати, що я споглядаю, що було 5 років тому, 10 років тому, 15 років тому, то інформаційних ресурсів для батьків їх кількість значно зросла. От, і багато що робиться для того, щоб можна було батькам подивитися, пригадати і прийти на вакцинацію. Дуже дякую, Федір Іванович. Я знаю, що календар щеплень, він в касті є, ви можете його розкрити. Створили ви. Я хотіла би у вас запитати. Я розумію. Ну, тим не менше, хотіла би запитати. Це дійсно дуже цікавий варіант, коли календар щеплень і рекомендованих, і обов'язкових разом. Ви вважаєте, що це насправді зручно і важливо як лікар. Чому, ваша думка? Ну, ідея насправді не нова, бо подібні речі існують в інших країнах, коли воно кольором відображено, коли рекомендовано, коли передбачено календарем щеплень. Але кожна країна має свій календар щеплень, він може відрізнятися по кількості інфекцій, які підлягають вакцинації, які покриваються коштом держави, які вакцини присутні на ринку, що вказано в інструкції. І, звичайно, спочатку мета була нагадати батькам про те, що є в календарі щеплень, як за віком вакцинація. Але
Батьки дуже часто і лікарі дуже часто потребують те, що називають студенти-медики, склерозники. Ну, коли записують тобі, щоб швидко підгледіти і оновити пам'ять. І, в принципі, коли виникає питання, що є додаткові щеплення, які батьки можуть самі обрати для захисту своєї дитини. Вони не є зайвими, вони не введені до календаря щеплень в Україні, на відміну від інших країн, але і роль батьків, і роль медиків про них пам'ятати і не втрачати шанси пройти вакцинацію проти менінгококу інфекції, проти пневмококу інфекції, проти ротавірусної інфекції. І саме проти ротавірусної інфекції це важливо вчасно пройти вакцинацію, бо якщо зазвичай вакцини використовуються від якогось віку, то щеплення від ротавірусної інфекції проводиться до якогось віку. І тут батьки, коли приходять вже ближче до року життя, лікар їм скаже: ви знаєте, ви вже протермінували свій вік для вакцинації проти ротавірусної інфекції. Медик міг не нагадати, ви могли, наприклад, і не знати про це, або такі нюанси, ви не є спеціалістом і не брали до уваги. Тож такі, скажімо, нагадування про те, від якого віку, це корисно для лікарів і корисно для батьків, що можна і які особливості вакцинації тими вакцинами, які зареєстровані в Україні, які доступні в Україні. Знову ж таки, були певні сумніви, чи варто писати комерційні назви. Але до видання не залучені виробники вакцин. Батькам легше орієнтуватися, коли вони знають назву. І так вийшло, що у нас практично от по кожній додатковій інфекції, коли мова йде про пневмококову, про менінгококову інфекцію і ротавірусну інфекцію, у нас є конкуруючі препарати. Тож ми надаємо інформацію, а вже батьки далі орієнтуються, тому що по кожній з вакцин є дійсно свої нюанси. Дуже дякую. Сучасна ситуація нам підтвердила важливість вакцинації, і громадська організація «Батьки за вакцинацію» розмовляє про вакцинацію не тільки з дорослими, але й з дітьми. Саме тому з'явилася ідея про створення і видання казки про те, як стати супергероєм. Ця казка розповсюджується серед областей України регіональними командами громадської організації «Батьки за вакцинацію». А ось написала її, цю казку, письменниця, київська письменниця Наталя Рибачик. І, пані Наталю, зараз запитання до вас. Скажіть, будь ласка, ідея цієї казки і чому у вас з'явилося бажання її написати? Дякую за запитання. Я сама мама, і ще з маличку я вигадувала і розповідала своїм синам казки. Мова казки – це найбільш зрозуміла для дитини мова. І якщо потрібно пояснити щось важливе, то нема нічого кращого, ніж цікава історія. Так виникла ідея написати казку, а громадська організація «Батьки за вакцинацію» надихає багатьох на інформаційну діяльність. Кожного дня прихильників організації стає все більше, і я не виключення. Ось, щодо героїв казки, їх нам вигадав шановний лікар Федір Іванович Лапій. Чому бички та корівки? Тому що вакцина перекладається з латинської як коров'ячий. Саме корівки допомогли людству винайти першу вакцину від натуральної віспи і перемогти цю хворобу. В книжці, крім казки, є також цікаві історичні факти, а також календар щеплень зручний для батьків. Тому, думаю, книжка буде цікава не лише діткам, а й корисна для батьків. Як вже сказала Іра, вона буде розповсюджуватися безкоштовно завдяки потужній мережі агентів змін з вакцинації, які представлені в 16 регіонів України. Хочу подякувати
всій команді, яка працювала над цією книжкою, тому що книжка вийшла дуже добре і така сонячна. І ця казка про те, що кожен маленький українець може стати частиною чогось дуже-дуже великого і змінити цей світ, зробити його безпечнішим. Так. Дуже дякую, пані Наталя. Хочу вже відмітити відгуки із регіонів, коли читають казку. Потім діти підходять до мам і нагадують, можна мені на вечір ще раз послухати казку про принцесу-вакцину, яка перемогла страшний злий вірус. Це дуже приємно, дякую. І хотіла би відмітити, що реалізація цього проєкту, що казка змогла побачити світ за рахунок підтримки компанії «Глюдор». І зараз запитання до пана Дениса. Скажіть, будь ласка, компанія «Глюдор» і ви особисто підтримали цей проєкт. Чому? Що вас до цього спонукало? Добрый день, спасибо, что пригласили. Ну, для начала я хотел бы сказать, что социально активным бизнесом мы стали относительно недавно, и вот почему. В 2016 году мы активно стали заниматься производством и импортом оборудования для холодовой цепи. Холодовая цепь – это, ну, условно, это жизненный цикл вакцины, начиная от завода-изготовителя, ее дальнейшая дистрибьюция до аптечных сетей или непосредственно в больнице амбулаторий, где происходит вакцинация детей и взрослых. И видя все, постоянно стыкаясь со внутренними процессами всех этих этапов, мы наблюдали за, ну, безукоризненным менеджментом качества, наблюдали за сложнейшими логистическими цепочками в специализированном транспорте с температурными системами мониторинга, когда мы можем в любой момент узнать о состоянии вакцины, где она находится, в каких условиях она сберегает, ну, сохраняется и так далее. И зная всю эту подноготную, нас стало, ну, мягко говоря, резко задевать, что противники вакцинации распространяют фейковые новости о том, что якобы вакцина может быть какого-то плохого качества или состоять из каких-то компонентов, которые вредят здоровью. И чтобы как-то бороться с этой дезинформацией, мы подписали меморандум с общественной организацией «Батьки за вакцинацию» о том, что будем всячески стараться популяризировать именно достоверную информацию о важности и необходимости вакцинации. Поэтому с того момента было уже выпущено десятки тысяч календарей обязательных профилактических прививок. Также были выпущены календари дополнительных прививок против инфекционных болезней, которые человечество уже побороло достаточно давно. И, ну, болеть ими в 2021 году, как минимум, это неправильно, да? Вот. Также был выпущен руководство для родителей про сложные, ну, ответы на сложные вопросы про вакцинацию. Ну и вот когда вы предложили нам поучаствовать в создании этой замечательной сказки, конечно же, мы с удовольствием согласились, не могли обойти это стороной, привлекли дизайнеров и на сегодняшний день выпустили 1000 экземпляров. Пока что. Вот. Потому что нам не безразлично здоровье нашей нации и не безразличен тот, не побоюсь этого слова, титанический труд, который каждый день в рутинных процессах происходит людьми, которые участвуют в создании и дальнейшей реализации этих вакцин. Ну и еще хотел бы добавить, наверное, что сказка хоть и для детей, но только таким способом, простым языком для детей, эту информацию можно замечательно донести именно до родителя. Поэтому это прекрасный проект, мы с удовольствием приняли участие. Денисе, я дуже вдячна вам. Хочу сказати, що дійсно стосовно флаєрів розтаткових, які вже зараз показували, і в чому дуже допомагає компанія «Глюдор» в друці цих флаєрочків, вони постійно в роботі, постійно працюють. І наразі ми знову будемо говорити про наступні заходи, івенти з використанням цього роздаткового матеріалу, за що знов-таки ще раз
раз хочу подякувати. І мені приємно було. І мені було дуже приємно почути фразу про те, що поки що 1000 екземплярів книжки «Казки». Назовемо це маленький стартап. Да. Добре. Зараз хочу відмітити, що так само дякую дизайнеру вашої компанії Глебу за роботу. Він проявив неймовірну творчість під час роботи. І хочу подякувати ілюстратору, художниці Тані Гуревич, тому що герої дійсно створені були з любов'ю, яскраві. І працюючи із нею, я бачила, як запалюється сама вона цією ідеєю, з яким задоволенням, яку позитивну енергію вона вкладає в свої малюнки. І величезно дякуємо кураторці цього проєкту Ірині Андріяш. Дякую. Я зараз хотіла би попросити поставити відео, яке і покаже діяльність агентів змін з вакцинації по просвітницькій діяльності. Хотіла би зараз звернутися ще за однією порадою до лікаря. Пане Федоре, зараз сезон літніх відпусток. І ситуація з COVID-19 залишається складною. Так, держава дуже інтенсивно працює над вирішенням цієї проблеми. Інформаційно допомагає коаліція за вакцинацію. Це серйозний відчутний вклад в поширення правдивої інформації, необхідної для прийняття правильних рішень. Але все-таки порадьте, будь ласка, батькам, що зараз особливо важливо, на що їм звернути увагу, особливо важливо саме на літній час. Ну, я, мабуть, повинен про це сказати, бо Ірина згадала коаліцію за вакцинацію. Вже 2 роки існує коаліція за вакцинацію, але кілька днів тому коаліція за вакцинацію оформилася в громадську спілку і отримала вже підтвердження з Міністерства юстиції. Тож, вітаємо. Вітаємо всіх нас, тому що це те, що робить Україну європейською країною. Бо є європейська, є, наприклад, Сполучених Штатах Америки. І це дуже важливо, коли громадські організації об'єднуються заради розуму, заради добробуту і, саме головне, заради безпеки дітей. Якщо говорити про літній період, і тут хотілося б, мабуть, повернутися до казки, бо героїв казки обговорювали всі разом. Як вони повинні виглядати? Ірина вже розповіла, чому саме. От ми взяли сімейство тата, мама, бичків, корівок, тому що це і символічно з точки зору вака, корова, від чого походить вакцина. З іншої сторони, ми бачимо, що і знаємо це дуже добре, що добро має бути з колоками. Тобто будь-які хороші світлі ідеї потрібно відстоюватися, за них боротися. Ну і в даному випадку це, мабуть, ті тварини, які є миролюбивими, але які вміють постояти за себе. Вони є сильними. Якщо говорити от про саме цих тварин. І коли говорили про те, як повинні виглядати, було декілька ескізів, хто повинен бути в сім'ї, то і обговорювали, ну, хлопчика, дівчинку, бичка і дівчинку, яка от скільки її років повинно бути, то хлопчика спеціально зобразили в тому віці, коли він має, є шибеником, коли він здирає коліно, коли він грає у футбол, бо будь-які травми – це є ризик для правця. Тож в даному випадку у нас і бичок так і вийшов таким шибеником,
який буде бігати, гратися, купатися, стрибати. Ну, і хлопчики без травм, ну, все ж таки не зовсім хлопчики. Тож, коли мова йде про літній період, вакцинація проти правця є дуже важливою, тому що переважно влітку ми ходимо босоніж. Ми, ну, хлопчики вилазять на дерева, от, вони падають з тарзанок, вони ходять на спортмайданчики, вони грають в футбол, вони дуркують. Ну, є багато моментів, які пов'язані з хлопчиком. Дівчинку ми малювали з розрахунку, що коклюш є небезпечним у дітей перші роки життя. Її зобразили приблизно в тому віці, як виглядає дівчинка з лялечкою, коли хвороба небезпечна. І тут, знову ж таки, про коклюш, хоч це не зовсім літня небезпека, але він є практично протягом всього року. Є періоди року, коли більше, коли менше, але тим не менше про це треба пам'ятати. Знову ж таки, як би ми не хотіли, щоб наша країна була безпечною щодо гепатиту Б, але тим не менше, поки що реальність наступна. На дитячих майданчиках, на пляжах, і особливо про це треба говорити в День захисту дітей, який був 1 червня, а завтра ще один день, який відмічається в Україні, відмічається і на міжнародному рівні. Це 4 червня, день дітей, які загинули. От, і це стосується України. В результаті російської агресії багато дітей в Україні загинуло. Про це треба говорити. І так само ми говоримо про ворога, як інфекційні хвороби, які забирають життя. То тут от, хлопчик, що дівчинка, вони наражаються на травму голку від шприца, де може бути вірусний гепатит Б. І до мене, як до лікаря, щороку, особливо це переважно в літній період, звертаються батьки про те, що наша дитина наштрихнулася на шприц, який там був на дитячому майданчику або на пляжі під час відпочинку на морі. Це є ризик щодо гепатиту Б. Про це варто пам'ятати, бо інфекції вони ж не чекають, коли для нас буде зручно, щоб ми з ними зустрілися. Тож готуємося завчасно, в тому числі і для літнього періоду. Дуже дякую. Зараз буде ще одне запитання до пані Наталі. Я знаю про ідею створення комікса. Ми говоримо про дитячу книжку, це все-таки казка «Певний вік», а підлітки їм набагато цікавіше трошки інший формат. Ми вже обговорювали, бачили навіть, як воно має виглядати. Пані Наталю, скажіть, ви б хотіли би попрацювати, і що саме, яку ідею, яких героїв ви б там би бачили? Цікаве питання. Дякую. Чому комікси? Тому що, ну, як кажуть психологи, зараз наші діти не сприймають великі формати інформації, масиви такі. Вони звикли спілкуватися смс-ками, повідомленнями у Вайбері чи в Телеграмі короткими. І тому вони сприймають інформацію краще таку коротеньку, скажімо так. А комікси – це взагалі зараз тренд. Громадська організація «Батьки за вакцинацію» слідкує за трендами, вона сама є трендом. Ось тому для того, щоб доносити інформацію ще й до вікової категорії, до підлітків, думаю, що це була б дійсно непогана така ідея – створити також і комікси. Щодо героїв, я вважаю, що це повинні бути люди – хлопчики та дівчатка. Чи, можливо, якісь фантастичні герої, які зараз цікавлять підлітків. Тобто, можливо, ми навіть можемо на нашій сторінці провести опитування. Було би цікаво почути думку підлітків і їхніх батьків. Дуже дякую, пані Наталя. Хотіла би сказати, дякую, що наша сторінка в Фейсбуці «Вакцинація, прививки та щеплення» наразі нараховує практично 100 000 чоловік. Тому це доволі зручний
зручна площадка для того, щоб зібрати актуальні запитання, для того, щоб зрозуміти, що дійсно цікавить людей, обговорювання. Ми закликаємо долучатися. Всю інформацію, яку ми знімаємо в якості відео, обов'язково викладаємо на наш YouTube-канал «Батьки за вакцинацію». Так само завжди можна знайти і подивитися. Зараз хотіла би показати все-таки героїв казки, принцесу вакцину і страшний вірус. І я точно знаю, що у нас є запитання в залі, хотіла би зараз їх почути. Доброго дня. Я Савченко Анастасія Володимирівна, лікар-педіатр і мама. Моє питання стосується такого тривожного сьогодення. Я хочу його адресувати Федору Івановичу. Скажіть, будь ласка, вражаючи на те, що все ж таки остання хвиля коронавірусної інфекції, багато мало випадків і хвороби у дітей, і, скажімо, їх протікання не завжди таке легкий перебіг, як ми звикли, да, на початку. Хочеться задати питання щодо можливості вакцинації все ж таки дітей. Коли вона відбудеться, з якого віку, чи взагалі це можливо? Ну, дуже багато і батьків за це питають, і, чесно кажучи, і лікарів теж чекають на цю інформацію, оскільки всі хочуть піти до школи, до садочку, відчувати себе безпечно і відношення цієї інфекції також. Дякую. Це якраз відповідь на це питання, яке я на відповідь я готую на суботу на Prime Pediatrics, де чи потрібна буде вакцинація дітям. Ми шукали відповідь на це питання в понеділок 31 травня на засіданні Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики, бо нас запитало Міністерство охорони здоров'я за 2022 рік, яку кількість доз нам вакцин планувати, чи потрібна буде ревакцинація, чи потрібно будуть додаткові дози, чи потрібно буде вакцинувати дітей. Відповідь, яку з понеділка можна буде побачити на сайті Центру громадського здоров'я МОЗ України, ми надали приблизно наступне. На сьогоднішній день у нас немає наукових даних, які б обґрунтовували вакцинацію дітей. Ми щодня відстежуємо, щодня отримуємо оновлену інформацію, і ця інформація є наступна. Вакцини досліджуються у дітей. Вакцина CoronaVac досліджується у дітей віком від 3 років. Вакцина Comirnaty від Pfizer Biotech досліджується від 2 років. І ця вакцина вже дозволена в Сполучених Штатах Америки від 12 років життя. Я думаю, що незабаром зміни в інструкцію будуть внесені і в Україні, що вона буде дозволена не від 16, а від 12 років життя. Україна не є в авангарді країн, які вакцинують, на превеликий жаль. Але з іншого боку, це дає нам можливість подивитися на результати, які от вони мають. І повертаючись до питання вакцинації дітей, то буквально свіжі дані, які з різних країн або з окремих міст цих країн надходять, що при досягненні 75% охоплення дорослого населення знижується захворюваність, тобто кількість випадків COVID-19, які потребують звернення за медичною допомогою, госпіталізації без вакцинації дітей. Тобто це якби добре. По-перше, це ще раз підтверджує, що вакцини працюють, і вони попереджають тяжкі випадки. І, можливо, це є відповідь на питання, чи потрібно буде нам вакцинувати дітей для досягнення більшого успіху. Поки що, по даним Ізраїля, по даним окремих країн маленьких, острівних або окремих міст з високим рівнем охоплення, вони кажуть, ми досягли успіху без вакцинації дітей. Я думаю, що, скоріше за все, наступні кілька місяців вони нададуть нам більше інформації і будемо приймати рішення. Поки що наша відповідь як Національної технічної групи Міністерства охорони здоров'я про те, що ми не можемо науково чітко сказати, чи потрібно, чи не потрібно. Але вакцина є безпечними, і от з 12 років вже вакцина Comirnaty дозволена.
Дякуємо. І ще запитання, я бачила руку, так? Вітаю вас. Мене звати Юлія Філі, я агент змін з вакцинації. Я медична сестра і я керівник відділу якості сервісу в мережі клінік «Мій лікар». Ось таке питання. Я бачила каску. Чудово, дякую дуже. Ми вже активно розповсюджуємо її. Ідея з коміксами «Вау-бомба». Тож, наступне питання. Зараз дуже активно діти грають в ігри, відеоігри. Як вважаєте, чи буде цікаво створити, мабуть, інтерактивну гру стосовно вакцинації для дітей? Якщо так, чи буде це якось розроблятися як ідея та впроваджуватись? Дякую. Дякую за запитання. Нещодавно, того року, ми співпрацювали з дуже цікавим проєктом від Всесвітньої організації охорони здоров'я. Він називався «Імунний патруль», і ми з 10 школами тестували гру, яка вчила дітей саме розпізнавати бактерії, віруси, що з ними робить, що вони роблять в організмі. Це була така комп'ютерна гра. Їм дійсно було дуже цікаво. Була така ідея впровадити цю гру в усіх школах, але стикнулися з такою проблемою, що не всі школи мають технічну можливість. Інтернет, комп'ютери з гарним трафіком, так? Ось тому поки що це був такий тестовий режим, але ми бачили, що відгуки дітей дуже схвальні, зацікавленість є. Тому, якщо цей проєкт був би реалізований, це було б дійсно дуже чудово, я думаю. Пані Наталя, а секундочку, можна ще до вас запитання. Ви би бачили от героїв в цій комп'ютерній грі, яких, кого, от, який би сюжет захопив би дітей? Я знаю, що у вас два сина якраз такого віку, і ви точно знаєте, які герої їм цікаві так, були. Це були віруси, з якими боролися антитіла. Такі антитіла були такі чоловічки, ну а віруси такі неприємні істотки. Ну, якщо взяти комп'ютерні ігри, які були трошки раніше, бо є зараз, ну без зомбі тут не обійтися, так думаю. І це явно буде така родзинка, бо навіть багато фільмів, сюжеті фільму, коли з'являється вірус, люди перетворюються в зомбі, і тут, звичайно, вже шукають порятунок і знаходять вакцину. Тож, якщо брати про сюжет і гри, то, мені здається, звичайно, буде популярною, бо що в фільмах, що в комп'ютерних іграх, що Half-Life, то там без монстрів, зомбі, які перетворюються через тим, що вони заразилися, не обійтися. Дуже дякую. Насправді діяльність організації «Батьки за вакцинацію» вона і для дітей, і для дорослих. Особливо хотіла би відзначити успішний проєкт. Дякуємо, Федір Іванович та Ірина Волошина, за збірник. Ну, показати не можемо, шкода, але це збірник відповіді 100+ вакцинація від ковід, які дуже зараз потрібні медикам. Хочу відмітити про те, що разом з пані Наталією ми працювали іще над одним проєктом. Він готовий. Це презентація уроку по вакцинації для школярів. І зараз хотіла би з приємністю відмітити про те, що ця казка про те, як стати супергероєм, це продовження, дуже традиційне продовження роботи організації «Батьки за вакцинацію» з дітьми. І ще одна наша казка, яка була створена Оленою Кукуєвицькою, «Чарівна парасолька», це вже певний кейс. І мені приємно про те, що ми говоримо і про продовження всіх цих проєктів. І наразі хотіла би сказати про те, що наша розмова дуже актуальна, дуже цікава. Та я хотіла би от щиро подякувати всім присутнім за участь в нашій прес-конференції і ще раз відмітити про те,
що вакцинація – це захист. Захист нас, наших дітей та наших батьків. Вакцинуємося, бо ми того варті. Дякуємо всім, а наразі хотіла би присутнім презентувати в руки, дати можливість подивитися і почитати казку. І до зустрічі, щиро дякую. До зустрічі.